Дуже красиве печиво, ми ледве дочекались, доки воно охолоне, так хотілося його скуштувати, з'їли прямо в польоті. А рецепт елементарний і продукти доступні. Змішую одне яйце з цукром і ванільним цукром. Додаю крохмаль і рослинну олію та знову перемішую. Всипаю борошно, розпушувач і замішую тісто. Після замішування тісто кладу в пакет і прибираю в холодильник мінімум на 30 хвилин. На припиленій борошном поверхні розкатую тісто товщиною 5 мм. За допомогою різних формочок формую майбутнє печиво. І такі заготовки випікаю 5 хвилин. А потім в кожну заготовку кладу карамельку і випікаю ще 5 хвилин. Перед тим, як зняти печиво з пергаменту, переконайтесь, що карамель повністю застигла.